Внаслідок чого один автомобіль залишився на дорогі, інший вилетів в кювет і загорівся. По повідомленню, по даному випадку, на місці прибув підрозділ СМТ «Грицев», який провів ліквідування горіння автомобіля, який горить протягом 3-5 хвилин. На автомобілі було встановлено газове обладнання. Завдяки свідомим громадянам вони, водії спинилися, витягнули пасажирів і водія з автомобіля, який горів, внаслідок чого, можливо, вони врятували їм життя, так як люди зараз знаходяться в районній лікарні. Працівники нашого підрозділу здійснили ліквідацію гасіння пожежі і на цю хвилину перебувають на місці, закінчуються слідчі дії для деблокування загинувших.